Олена Гринчук вперше за майже місяць чекає автобус на проспекті Свободи. Громадський транспорт в Ужгороді і загалом на Закарпатті не їздив із 8 березня, відколи область потрапила до червоної зони карантинних обмежень. Ну, мені добиратись нікуди не треба було. Я на пенсії, та мені все одно пішком, не спіша. Ну, а людям на роботу ходить. На бам пішком, скільки людей ходить. Вони ж возили тільки кого? Медиків. Нормально я до цього ставлю. Всіх других містах ходить, транспорт і нас має ходити. За відновлення роботи громадського транспорту й Ужгородка Мирослава. Я вважаю, що громадський транспорт потрібно було, бо школи працювали, а вчителям якось треба було добиратися на роботу. Тобто із пригорода сів, ну, якось треба було добиратися. Тільки положительна думка. Тому що людям, як би там не було, за продуктами треба їхати, за ліками треба їхати, пенсію треба отримати в банку. Все потрібно. Потрібен контроль, щоб ходили в масках. На Закарпатті відновили роботу міські та міжміські автобуси, та в салонах дозволили перевозити пасажирів тільки на сидячих місцях. Однак навіть ті не заповнені, розповідає водій автобуса Юрій Петруні. Так то добре запустили, але мало людей. Сказали, що можна перевозити сидячі місця. Так, так. Нині солярка дорога. Люди, пенсіонери, як це возили, так це возять. Пільговики. Я їх не рахую. От дві людини маю у салоні. Одна платна, одна пенсіонерка. Все. Через відсутність роботи водії автобусів звільняються. Зокрема, працівники підприємства «Трансуш», каже голова асоціації перевізників міста Олексій Куля. Треба заплатити зарплати, податки, а ми не працювали десь. Відсотків 20 водіїв за місяць звільнилося, бо вже ніхто не хоче чекати і не вірить те, що можна буде нормально працювати. І країни Європи на період навіть жорстких локдаунів транспорт не зупиняється. Попри це, за словами Кулі, всі автобуси їхнього підприємства відновили роботу. Це маршрути номер 26 і 58 в Ужгороді. Загалом, каже міський голова Богдан Андріїв, в місті курсує близько 50% приватного і комунального громадського транспорту. Роботу дозволили, розповідає, через покращення епідемічної ситуації. Спостерігається тенденція до зменшення кількості хворих і кількості нових заражень, кількості госпіталізованих, кількості хворих, які потребують забезпечення киснем. Тому ця ситуація і ситуація, що у нас було, це майже місяць червона зона, вона десь дали свої, ну, такі позитивні показники. У нас, в принципі, крім дошкільної освіти і закладів, які торгують продуктами харчування, аптеки, ну, і інша критична інфраструктура, більше, в принципі, нічого у нас не працює. Тут такої прямо нагальної потреби, щоб зараз всіх там 150 автобусів виїхали в місті, вони ж будуть їздити на півпорожню. За словами міського голови, автобуси відновили курсування і в будні, і у вихідні. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.